спокій знайшла. Ти не вибираєш для себе трону, палацу величного і корону. У цій стаєнці на світ приходиш, та кожну людину в опіці коронеш. Ти вчиш нас, як маємо царювати, пізнати волю твою її сповняти, щоб люд зростав у Божому дусі, навчи нас смиренно царювати, Ісусе. Ти дар духовний, безцінний нам дав, до своєї родини кожного приєднав. Тобі складаємо царські дари, володарі землі і неба, їх прийми. Завжди і навіть.
п'єсні тіхи. Тут килимки снімають, слобожани їм грають, молиня ще світує, бой колебко танцює, полка весь красає, у цукри вітає, тра-ра, тра-ра, тра-ра-ра-ра-ра. Ісусе маленький, пречиста мати, звольте Україні кращу долю мати. Тут килимки снімають, слобожани їм грають, молиня ще світує, бой колебко танцює, полка весь красає, у цукри вітає. Прекрасно.
щоб весь український народ із ярма звільнився. Не всіх не стачує, не всіх не стазнали, не всі українці Різдва дочекали. Ті, що в полі, ті, що в бою, ті, що понесли муки тяжкі за віру Христову. А ми нині рожденого Христа просимо. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить та галосить, та всіх звеселяє, нехай в кожній нашій хаті Христосся рождає. Знижайтеся, о землі, знижайтеся, Господь Бог соотпочинити, живе нині ще ловіки. Господь Бог соотпочинити, живе нині ще ловіки. Станьте пором всі собором, веселіть, Христа, я познаємо. Станьте пором.
Вирішили. Так, все слухайте.